І літо пройшло, і осінь пройшла, і зима наступила. Може, для когось так, ой, для чого пройшов цей рік для мене? Я ж так мало зробив добра. Ой, для чого пройшов цей рік для мене? Я ж так мало зробив добра. Народ ревностний до добрих діл повинен бути. Царственне священство, народ взяв його діл.